4 жовтня відомій уменській художниці Ганні Вахламовій мало би виповнитися 60 років. Проте минулого року її життя передчасно обірвалося. Та її творчість жива. В художньому відділі краєзнавчого музею діє виставка картин, присвячена ювілею майстрині. Кажуть, зірка спалахує і гасне, а її зірка таланту, мабуть, ніколи вже не згасне. Ані немає, а її творчість існує, несе таку енергію тепла, духовності і щирості. Народившись у нашому місті, навчаючись у середній школі номер 2, і з дитинства закохалася у малювання. Тут навчалася у місцевій художній школі під керівництвом Корнія Мікіндо. Саме він побачив у Ані талант, і вже після закінчення цієї художньої студії, закінчення школи, за вказівкою самого Корнія Мікінда, талановитого художника і педагога, вона поступила до Київського інженерно-будівельного інституту на архітектурний факультет. І вже навчаючись навіть там, будучи наймолодшою студенткою, і з успішністю закінчивши цей інститут, не знала, що малювання стане основою її життя. А в ті буремні 90-ті роки, коли розпався Радянський Союз і Анна Вахламова втратила роботу, повернулася разом зі своєю родиною до нашого міста. І от саме згадала, що вона вміє малювати, вона взяла акварельні фарби, свій шкільний мольберт і пішла до Софіївки. І стала тією першою художницею, яка показала свою творчість на Софіївських алеях. Немає Ані, а зараз її виставка, яка планувалася ще за життя Ані до 60-ліття, є без неї, але з її енергією, з її теплом. Ганна Вахламова була надзвичайно талановитою людиною. І сьогодні її творчий доробок у вигляді картин та поезій є справжньою цінністю для родини. Поняття «любов» в нашому язикі, воно широке дуже. Це туди включає і любов к сім'ї, к дітям, к родині, к своєму городу любимому, к іскусству. От. І все її творчество, і вся її життя, вона була зв'язана от, як жінка, з любов'ю. І вот это все отображено в картинах и во всем творчестве, в архитектуре, в поэзии. Ну, если бы возьмем любую картину, это камертон, который заряжен на определенную частоту. Вот. Частота Аннушки, она была светлой, чистой человеком. Вот. Можно сравнить ее даже с радугой, многогранной, многоцветной. Вот. И все картины ее, они светлые, такое вот чувство. И мы готовили эту выставку очень быстро. Она была почти вся готова. Мы достали готовые ящики, упакованные картины, привезли сюда. Это качество Аннушки было. За все, что она не бралась, она доводила все до конца, в любой своей деятельности. Моя мати, вона була обдарована всебічно, тобто і вірші писала, і близько 900 робіт вона продала в Софіївці. Тобто її купляли, це не просто вона малювала, а ще й вона продавала ці роботи. Тобто їй було цікаво це робити, а люди ще й купляли ці роботи. І зараз ми оцю виставку, яку організували, я думаю, що це найбільше, що можна було для неї зробити, для її пам'яті. І всі роботи ми зберігли для того, щоб ви змогли їх подивитись. Тобто вони не кудись не продавалися, а саме зберігалися для того, щоб ви змогли підійти і подивитися на її творчість. Пам'ять про Анну Вахламову назавжди залишиться в серцях її друзів, колег та шанувальників її творчості. Сьогодні ми всі зібрались тут. Я б сказав, з моєї точки зору, це, мабуть, буде місяць пам'яті нашої чудової художниці, товариша і друга нашого Анні Вахламової. Я, значить, в свій час, так доля склалася, що ми з нею жили і були фактично сусідами. Ми жили якраз на, я жив в 34-му номері Жовтневої, і рядом був цей будинок п'ятиповерховий, там, де жила Аня. Я її пам'ятаю ще, так сказати, дівчинкою-підлітком, таким, значить, з такими косичками, дуже веселу,
яка вище збігала, значить, якось так, була така моторна дівчинка, значить, і ми з нею ходили тоді ще, я пам'ятаю, студію до Мікінди, який тут у нас в нашому місті був таким, знаєте, світлим п'ятном в цьому царстві, так сказати, провінційного міста. От. І по тих часах пам'ятаю її роботи, як ми там всі займались, там те, все. Потім нас життя так розкидало. От, і зустрівся я вже, скажімо, так, більш. Ну, от ми зустрілись, познайомились вдруге, навірно, це вже за незалежності. От коли я повернувся в Умань, і Ганя повернулася. От. Тут представлено дуже багато її робіт. Це, значить, велика подяка родині, чоловіку, сину, ну, безумовно. Я навіть тут багато нічого не бачив, хоча й багато робіт бачив і знав. І дійсно хочеться згадати, пам'ятати її, і не один раз, і ми ще будемо з художниками збиратися, всі уманчани, значить, і ще раз, десь в кінці жовтня, ми, і ще не один раз, ще будуть великі виставки, великі ювілеї стосовно міста, століття Мікінди буде. Я думаю, доживем, і Аня з нами теж, із її роботами. Виставка триватиме до середини листопада, тож у кожного уманчанина та гостя нашого міста є чудова нагода познайомитися із творчістю талановитої уманчанки Анни Вахламової.